Вбили, аби врятувати, на Дніпропетровщині інсценували смерть, щоб запобігти замовному вбивству. З фермером захотів покінчити його бізнес-партнер. Виконавцеві пообіцяли майже 50 тисяч доларів. Той погодився та одразу звернувся до правоохоронців. Продовження історії далі. Інформацію про зникнення фермера Володимира Зоренка в соцмережах розповсюдили наприкінці серпня. Начебто його машину знайшли на трасі неподалік Павлограда. Дверцята були відчинені, поряд лежало взуття. Та, як виявилося, чоловіка викрали правоохоронці, аби врятувати йому життя. Співробітниками поліції спільно з потерпілим було інсценовано його викрадення та вбивство, про що виконавець згодом повідомив замовника за допомогою заздалегідь обумовлених ключових фраз. Увесь період проведення операції потерпілий знаходився під цілодобовим захистом поліції. У поліції встановили, замовив вбивство Володимира Зоренка його колишній бізнес-партнер. Буцімто за чималий борг. Виконавця знайшов серед військових. Пообіцяв тому винагороду в 45 тисяч доларів. Перемови з ним провадив 2 місяці. Вбивство ретельно планував. Так, ну, місцевість стрімовата. Да, не, я винтовка отпадает. Когда я сделаю, я вечером тебе позвоню, скажу, что надо купить воду. Та найманець звернувся до правоохоронців. Ті інсценували вбивство та передали фотографії замовникові. Коли той переконався, що справу зроблено, спробував поїхати з країни. Затримали його в Івано-Франківську, а фермер цього таки дня, живий і здоровий, повернувся додому. Все-таки важко було переносити ці 16 днів без зв'язку. Ну, ти буцімто мертвий, ти не спілкуєшся із світом. Ти один. Ну, тільки я спілкувався з працівниками кримінальної поліції. Про спецоперацію поліції ніхто з рідних Володимира Зоренка не знав. 2 тижні його розшукували. Зустрічати вийшли всім селом. Дружина кричить і плаче. Люди аплодують. 66-річного замовника вже взяли під варту. За ґратами він може пробути найближчі 15 років. Христина Темченко, Наталія Гусак. Деталі.